початком епідемії COVID-19 значна частина громадян стикнулася з проблемою пошуку роботи. З метою вирішення кадрових потреб підприємств у робочій силі, а шукачам працевлаштування знайти роботу та отримувати гідну заробітну плату, центри зайнятості намагаються задовольнити потреби обох сторін. На ринку праці відбулися досить значні зміни в плані того, що маса підприємств призупиняли діяльність, багато і взагалі закривалося. Десь була така значна невизначеність і тих мізер вакансій, які був у нас на той час, то на одну вакансію минулого року в такий час претендувало приблизно 35 людей. В зв'язку з обмеженими десь карантинними заходами зараз ситуація набагато покращилася на ринку праці, і на сьогоднішній день у нас вже 5-6 людей претендують на одну вакансію. Наразі в Мукачівській територіальній громаді з початку року шукали роботу близько 5 тисяч осіб, з яких 1000 змогли працевлаштуватися. Роботодавці, в свою чергу, намагаються створити комфортні умови праці для потенційних робітників. Якщо говорити мовою вакансій, які зараз на сьогоднішній день є самі актуальні, звичайно, це самі актуальні вакансії робітничих професій. Так склалося, що у нас є два потужні ринкоутворюючі підприємства, яких є потреба у найманих працівниках. Основна категорія потреби людей – це слюсарі-складальники. Заробітна плата на цих підприємствах починається з 10-11 тисяч гривень. Найбільший попит саме на робітничі професії. Підприємства потребують кваліфікованих робітників та в разі потреби готові здійснювати навчання тих, хто прагне здобути ті чи інші навички. Звичайно, маса робітничих професій є водії, потім зарплати водії, електрогазозварники. Там зарплати починаються з 10-12 тисяч гривень, майстри цеху. Зарплата в районі 15 тисяч гривень. Швейники в нас це взагалі різна заробітна плата. Починається десь з районі 8-9 тисяч, може бути і навіть і до 15 тисяч. Це вже в залежності від вміння швейників виконувати ті чи інші роботи. Пан Роман зазначає, що працевлаштувати всіх людей вдається важко, але будуть намагатися допомогти якомога більше потребуючим. Я розумію, що не всіх людей ми зможемо з вищою освітою працевлаштувати по тих з тими дипломами, які людина вчилася. Тому ми десь людям рекомендуємо переглянути свою позицію, тому що буває часто, що робітничі професії в рази заробляють більше, ніж люди з вищою освітою. Тому ми десь пропонуємо пройти стажування, поспілкуватися з роботодавцем, попробувати. Ну, можливо, десь щось і вийде. В центрі зайнятості нам вдалося зустріти пані Маріанну, що прийшла в установу в пошуках роботи по спеціальності. Але у зв'язку з ускладненнями влаштуватися соціальним працівником готова розглядати і інші вакансії. У центрі зайнятості я перебуваю з 1 лютого, так як наша фірма була повністю ліквідована. В пошуках роботи я би хотіла, щоб знову таку спеціальність, як соціальний робітник, щоб тося знову запрацювало, але я не думаю, що то так буде просто. Так як я кравець, мені пропонують по швейному, але по швейному не можу, тому що я в очках, бачите, я в очках. Мені важко, я шити не можу вже. Вакансій багато є. Прибиральником дуже багато, дуже. Ну і зараз мене направили були на контролер якості. Але то так само я давно не працювала. Наразі тим, хто перебуває на обліку в центрі зайнятості, активно шукають працевлаштування та допомагають знайти хорошу та добре оплачувану роботу.